У Тернополі на місці, де був пам'ятник Пушкіну, встановили огорожу. Щоб дізнатися, для чого це зробили, ми звернулися до Тернопільської міської ради. Як повідомила її речниця Мар'яна Зварич, жодних робіт на місці пам'ятника поки не заплановано. Городили з метою унеможливлення для того, щоб не було вчинені будь-яких дій зі сторони мешканців, які іноді ставляться легковажно, вони завдають шкоди, обмальовують даний постамент. І саме тому і обгородили, для того, щоб унеможливити будь-які вандальні дії. І те, що буде взагалі на тому місці пам'ятника, наразі це питання відкрите, ще не стартувало ніяке обговорення. І це питання, коли воно вже буде актуальне, воно буде обов'язково винесено на розгляд громадськості. І ми про це проінформуємо на офіційному сайті Тернопільської міської ради. Ми запитали тернополян та гостей міста, що вони хочуть бачити на цьому місці. Я думаю, що тут треба добре в міській раді подумати. От дійсно достойно поставити особу, тому що це є тут Леся Українка, може бути, я так думаю, більше всього, що Леся Українка. Я думаю, що зараз би було актуально поставити якийсь пам'ятник ЗСУ людям, які нас захищають. Це би було найкраще, певно, тому що хоч якось навіть підтримувати після війни, надіємося, вона скоро закінчиться і вони будуть ходити, розуміти, що їх чекали живими. Я вважаю, що на місці того пам'ятника, в такому гарному сквері, має бути якийсь пам'ятник, який би був присвячений всім нашим героям. Від тих початків героїв наших, від тої далекої Русі і до сучасних. Тому що наша вся Україна – то є герої.